У Києві затримано стрільця з одеських черйомушок. Правоохоронці знайшли вбивцю за місцем тимчасового проживання. Він знімав квартиру біля клініки Амосова. Громадянин Грузії Ельмураз Мамедов, який 3 серпня вбив підприємця з аналогічним прізвищем Лачина Мамедова, видав себе дзвінком родині до Азербайджану з українського номера. З'ясувалося, що його планували переправити до Польщі, але не вийшло. Анонімні телеграм-канали зазначають, що стала відома і причина замовного вбивства. Начебто загиблий Лачин Мамедов заборгував комерсанту із промтоварного ринку 7 кілометр гроші. Через це в них і трапився конфлікт. Під час телефонної розмови Мамедову попередили, що йому 25 років, а відповідно він має 25 днів на повернення грошей. Рівно на 25-й день підприємця розстріляв кілер.